Підвищити вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вимагають тернопільські перевізники. Вони звернулися до міськради, каже Юрій Лагіш. Розповідає, за день один автобус перевозить 600 пасажирів. За його розрахунками, каже, проїзд має коштувати приблизно 20 гривень. В складову розрахунку входить той же самий дизельне пальне, заробітна плата працівників, яка складала в 2021 році середня 6 тисяч у нас на підприємстві. Зараз на даний момент у нас зарплата середня 20 тисяч гривень. От. Запасні частини також всі подорожчали, ну, відповідно до долара, бо тому що всі запчастини у нас європейського походження і закупляються відповідно в доларах. Коли був долар 28, а зараз 41, відповідно маємо зріст ціни в гривнях. Перевізник Андрій Намака також подав звернення до міськради про підвищення ціни від свого підприємства. Ми змушені були звернутися до мера з проханням про підняття тарифу, оскільки транспорт вже став на межі існування свого. І вийшло так, що ми, якби стараючись заглядати в майбутнє і працюючи на перспективу, постаралися і оновити транспорт, і для покращення якості перевезень пасажирів. А зараз не маємо можливості його експлуатувати. Підприємство закупило 8 автобусів. Один автобус на 200 кілометрів шляху, який він проходить, затрачає 110 літрів палива. Ну, при зараженій ціні палива поза 50 гривень, це майже 5,5 до 6 тисяч тільки йде на паливо. За коментарами звернулися до Тернопільської міської ради. Начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук каже, що спільно з управлінням економіки розглядають звернення тернопільських перевізників. Стосовно цифр, подані різні цифри, це залежить від собівартості перевезень. Кожного підприємства вона різна і згідно поданих розрахунків, це орієнтовно від 15-16 гривень за поїздку до 19-20 гривень за поїздку. Ще раз наголошую, ми зараз спільно опрацьовуємо ці подані розрахунки, після чого буде уніфіковано і подано на розгляд виконавчого комітету пропозиції щодо зміни в вартості проїзду громадського транспорту міста Тернополя. За словами Олега Вітрука, планують провести громадські слухання. Зараз за проїзд у громадському транспорті соціальною картою тернополянина пасажири сплачують 8 гривень. Для тих, хто платить електронним квитком – 9 гривень. Розрахунок безконтактною банківською картою, телефоном або разовим проїзним квитком – 10 гривень. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про можливе підвищення вартості проїзду, кажуть. Перше, що чую, але оплачувала квиток банківською картою, тому якщо будуть підвищувати ціни, думаю, це буде не дуже зручно. Я вважаю, що підняти оплату за проїзд можна, тому що як-ніяк зростають тарифи на електроенергію, тобто треба збільшувати зарплатню водіям, і якби кількість рейсів вона зменшується, тому я вважаю, треба. Навіть якщо це буде вартість там 15 чи 18 гривень, це трошки забагато. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.